Реімбурсації, доступні ліки, благодійна програма, банк обміну одягом. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Попри війну, державна програма реімбурсації «Доступні ліки» продовжує функціонувати. Зокрема, до неї входять медичні препарати від серцево-судинних хвороб та для профілактики інсультів та інфарктів. Ліки можуть отримати пацієнти безоплатно або з частковою доплатою. Як їх можна отримати, розповіла Тетяна Бондаренко, заступниця начальниці департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. У програмі «Доступні ліки» алгоритм дій під час війни не змінювався, він максимально спрощений для того, щоб кожен пацієнт міг отримати ліки або безкоштовно, або з незвеличкою доплатою. В першу чергу треба звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар або терапевт, або педіатр виписує електронний рецепт або паперовий рецепт. Хочу зауважити, що під час війни продовжують діяти вимоги постанови Кабінету міністрів України, коли аптеки приймають як електронні, так і паперові рецепти, оскільки електронна медична система може давати збій або не працювати. Хочу сказати, що в цілому в реєстрі в доступних ліках занесено 462 позиції, і з них 203 позиції, тобто 203 лікарських засоба саме виписуються для пацієнтів з серцево-судинними хворобами, для профілактики інсультів або інфарктів. Ви знаєте, цифра хворих на серцево-судинні хвороби, в тому числі гіпертонічна хвороба, стенокардія та інші, є досить великою. І кількість пацієнтів коливається від 250 до 270 тисяч. І вони, це кількість пацієнтів, не всі потребують лікарських засобів, але 80% людей, які мають серцево-судинні захворювання, повинні отримувати певні лікарські засоби. Для цього, щоб визначитись, який саме лікарський засоб необхідний, треба звернутися до сімейного лікаря або до лікуючого лікаря, кардіолога або невропатолога і отримати рекомендації. Якщо людина приїхала в нашу область і не має зв'язку з своїм сімейним лікарем, їм необхідно звернутися до найближчої амбулаторії загальної практики сімейної медицини, той, до якої зручно дістатись. І рецепт або паперовий, або електронний буде виписаний незалежно від заключеної декларації. Тобто треба звернутися в амбулаторію, записатись на прийом до будь-якого сімейного лікаря і отримати рецепт для ліків. За матеріалами слідчих Служби безпеки накладено арешт на майно колишнього міністра освіти та науки Дмитра Табачника, який підозрюється у державній зраді. Загальна сума арештованих активів становить більше 2 мільйонів доларів. Це насамперед нерухомість, земельні ділянки та гроші в іноземній валюті. З нами на зв'язку речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. Мої вітання. Вітаю вас. Пане Денисе, розкажіть, чому лише зараз вдалося арештувати активи та майно, в чому була складність процесу? На сьогоднішній день слідчими Служби безпеки розслідується кримінальне провадження за фактом вчинення екс-міністром освіти часів Януковича Дмитром Табачником злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». За цією статтею йому в листопаді було повідомлено про підозру. І ось зараз ми маємо можливість говорити, що виявлене майно, яке обліковувалось за ним та його родичами, було, на яке було накладено арешт. Проте для ускладнення цієї процедури зловмисником було проведено ряд операцій, які, на його думку, вони уможливлювали б цей захід.
Чи встановлене місце перебування табачника і що, власне, йому загрожує за зраду державі? На сьогоднішній день, за даними контррозвідки, він перебуває у окупованому Криму, звідки намагається втручатись в діяльність, звідки намагається коригувати діяльність тимчасових російських адміністрацій на території окупованих Запорізької частини Запорізької та Херсонської областей. За вчинення державної зради передбачена відповідальність до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Дуже дякуємо за роз'яснення. На все добре. Дякую вам. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. І говорили ми про арешт майна Дмитра Табачника, колишнього міністра науки та освіти України за часів Януковича. У Вінниці для людей з інвалідністю та членів їхніх сімей, а також для внутрішньо переміщених осіб працює програма банку обміну одягу. Про це повідомляє міський центр соціальних служб в партнерстві з Асоціацією захисту прав та допомоги людям з інвалідністю «Відкриті серця». Взяти одяг або ж принести його можна кожного понеділка, четверга та суботи з 10 до 16. Волонтери сортують одяг, за необхідності перуть його. Мають великий вибір речей як для дітей, так і для дорослих. У Вінниці в одному з закладів загальної середньої освіти завершили триденний турнір з настільного тенісу серед вчителів, де нагородили переможців та прозвітували про зібрані кошти для підтримки Збройних сил України. Про це повідомляє прес-служба Вінницької міської ради. Понад 12 тисяч гривень склали організаційні та благодійні внески. Ця сума найближчим часом піде на закупівлю приладу нічного бачення для вінницьких бійців, які зараз воюють на Луганщині. З нами на зв'язку Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Пані Оксано, мої вітання. Мої вітання. Розкажіть, будь ласка, про турнір, скільки учасників взяли в ньому участь? Ну, насамперед, я хочу сказати, що це традиційний турнір. Він уже проводиться 8-й рік поспіль. І тільки цього року цей турнір мав свої особливості. Це турнір для педагогічних працівників з настільного тенісу. Він завжди проводиться під час зимових канікул, і кожного року його основною метою було пропаганда здорового способу життя, ну і проведення кілька днів для того, щоб підтримати такий здоровий спосіб життя. Цього року цей турнір особливий, тому що крім цих двох завдань, які я назвала раніше, у нього було ще одне дуже важливе завдання – підтримка наших бійців у зоні бойових дій. Тому всі організаційні внески, всі благодійні внески, всі гроші, які профспілка перерахувала, а також були багато переможців, які віддавали свої призи на користь того, щоб дійсно ми перерахували ці гроші і купили прилад нічного, взяли участь у закупівлі приладу нічного бачення, який ось уже закінчується збір. Скоро його куплять, і він поїде на Луганський напрямок, щоб нашим бійцям легше було бити ворога. А чи плануються схожі турніри проводити серед педагогічних працівників і надалі на підтримку Збройних сил України? Я хочу вам сказати, що такий турнір уже був проведений в жовтні. Він також є традиційний. На базі одного з закладів загальної середньої освіти проводиться турнір з волейболу серед педагогічних працівників. Гроші, які також були зібрані як організаційні і благодійні внески, були також перераховані на підтримку Збройних сил України. Це у нас традиційні турніри, які проводяться уже майже десятиріччя. З великим задоволенням беруть участь працівники закладів загальної середньої освіти нашої Вінницької міської громади. Хоча, на жаль, цього року трошки було менше, але було 62 учасника. І серед них двоє, які зараз прийшли у відпустку, які служать у лавах Збройних сил України. І з великим задоволенням хлопці взяли в руки ракетку і теж взяли участь у цих змаганнях. Зрозуміло, що таких змагань ми ще плануємо провести і серед дітей,
і серед працівників з головною метою підтримки наших бійців. Дуже дякуємо за те, що не припиняєте підтримувати наших бійців і за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Дякуємо, на все добре. Дякую, разом ми сила. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. І говорили ми про турнір освітян з тенісу, який був приурочений на підтримку Збройних сил України. На цю мить це вся інформація, про яку ми хотіли розповісти вам сьогодні зі свіжою порцією новин. Чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.